Президент США Дональд Трамп на тлі урядової кризи звернувся до нації у прямому ефірі. Як і очікували, провину за 18-денний шатдаун він поклав на демократів. А ситуацію на кордоні з Мексикою назвав гуманітарною кризою, яку можна подолати лише зведенням стіни. Її, власне, демократи й відмовляються фінансувати. Одразу після виступу у голови Білого Дому американські телеканали показали й відповідь демократів Ненсі Пелосі та Чака Шумера. За їхніми словами, Трамп навмисно поглиблює кризу і затягує шатдаун, аби отримати гроші на стіну, що є неефективним та аморальним засобом прикордонної безпеки. Нагадаю, сьогодні вже 19-й день, відколи через незатверджений бюджет у США не працюють уряд і державні установи. Усі американці страждають від неконтрольованої нелегальної міграції. Вона спустошує ресурси США. Вона призводить до зниження зарплат. В найскрутнішому становищі афроамериканці та іспаномовні американці. Через незаконну міграцію наш південний кордон став шляхопроводом для гігантських обсягів наркотиків. Демократи готові фінансувати розумні і ефективні рішення щодо безпеки на кордонах. Але президент Трамп вперто відкидає усі наші пропозиції через свою нав'язливу ідею змусити американських платників податків витрачати мільярди доларів на дорогу та неефективну стіну. Стіну, яку, згідно з попередніми обіцянками президента, мала фінансувати Мексика.